з Чечнею, з Чеченською Республікою і кадирівцями, які там керують. Там навпаки повністю весь регіон сидить на дотаціях, і ми розуміємо, що як тільки Москва ослабне і перестане виділяти ті необхідні гроші, які Москва платить як данину за покірність Кадирову, то Кадиров може змінити свою риторику, так, і надзвичайно агресивно вести себе по відношенню до Москви. На вашу думку, от що чекає на Москву дійсно в тому разі, якщо вона перестане платити Кадирову ті мільярди, які платить там щомісяця зараз? Знаєте, якби це смішно не звучало, Москва платила данину казанським татарам у середньовіччі, платить і далі казанським татарам. Те саме стосується і Чечні. Я думаю, цілком, що, ну, можливо, навіть Кадиров може до останнього бути вірний Путіну, але я переконаний, що в оточенні Кадирова є люди, які можуть усвідомити себе лідерами Незалежної Чечні і навіть спробувати прибрати Кадирова від управління. Я думаю, що якраз от повномасштабна агресія – це і є той процес, який незворотній, який запустив Путін, фактично стрільнув сам собі у ногу. І це якраз запустить розвал Російської Федерації.